Це програма «Експертер». Вітаю вас! Збираємо експертні оцінки найактуальніших проблем на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. Чим ближче місцеві вибори, тим більше ми будемо чути про різноманітні скандали. Ну і одним із таких напрямків, в яких ми будемо чути подібну інформацію, це земельне питання. На Кіровоградщині воно стоїть гостро, і ми вже зверталися в своїх програмах до рейдерських питань, які стосувалися землі навколо обласного центру. А сьогодні ми хочемо поговорити про інший довготривалий скандальний серіал, який тягнеться вже майже два десятки років. Це питання про землю заповідну, це питання про екологію, це питання про соціальну справедливість. Це питання про нашу лісопаркову зону. Ту саму лісопаркову зону, яку мешканці міста знають як легені, або як зараз актуально говорити, маску, захисну маску нашого повітря. Повітря обласного центру. І знову ми повертаємося до найголовнішого питання. Питання, Руслане, про соціальну справедливість. Так, дійсно, як це часто трапляється в політиці, ми маємо справу з тим, що якась невелика група людей отримує доступ до землі, потім вирубує там дерева і в кінці будує приватні маєтки. Зрозуміло, що це ситуація, яка призводить, по-перше, до знищення, по суті, кисневого балону міста, 200-300-тисячного міста Кропивницького. По-друге, це питання відповідальності самих людей, депутатів там, чи представників місцевої еліти, бомонду, які цим займаються. І, як на мене, звичайно, така кричуща несправедливість, вона повинна пресікатись на всіх рівнях. І журналістською спільнотою, тобто проводитись відповідні журналістські розслідування, і громадськістю, які повинні тиснути, можливо, там приходячи, грубо кажучи, до них у гості, і, звичайно, правоохоронними органами. Дякувати Богові, є такий журналіст, є такий експерт по цьому питанню, який якраз і проводив журналістські розслідування. Давайте послухаємо. Скажіть, будь ласка, в чому саме полягало ваше журналістське розслідування по цій проблемі? Ситуація в тому, що, власне, лісопарковою я цікавився доволі давно. Це дійсно проблемно для нашого міста територія, оскільки досить велика ділянка зеленого масиву активно розпродавалась уже останні, мабуть, півтора-два десятки років, переходячи з рук у руки. Власне, мій матеріал стосувався можливої потенційної забудови в лісопарковому масиві, коли в червні минулого року Кропивницька вже міська рада своїм рішенням змінила цільове призначення однієї з ділянок в даному лісовому масиві по адресі Підлісний 2, перевівши, власне, дану ділянку в зону житлової багатоквартирної забудови. Я от чув від деяких депутатів міськради, що насправді там з такої сухої точки закону сильно не підкопаєшся. Але я не так розумію, там таки є якісь ознаки, грубо кажучи, корупційних дій. Ситуація заключається в чому? Що, власне, якщо брати до уваги от конкретно матеріал, яким я займався, ситуація заключалася в тому, що, власне, ТОВ і Жилиника почали процес підготовки до забудови території ще в 2011 році. Тоді було підписано договір між міською радою і, власне, підприємством на оренду даної ділянки. Тоді він був підписаний на 5 років, тоді ще підписував цей договір заступник міського голови Василь Дзядух на 6 гектарів і, власне, там на найменшу орендну ставку 3%. І в той момент, по суті, на даній території знаходилась велика частина зеленої зони. І уже в 2013 році, у квітні, підприємством без будь-яких погоджень, без будь-яких рішень було вирубано на даній території півтисячі дерев,
чим було завдано збитків державі на суму понад мільйон гривень. Це є судове рішення, то відповідно, точніше, не судове, це є припис інспекції, екоінспекції, яка, власне, мала поштрафувати. Але по факту цього не сталося. Так це питання і зависло, і по суті далі вже йде з 2013 року така поступове розчищення даної території під майбутню забудову. Городяни, які бувають лісопарками, вони бачили, що місцями просто таке враження, що якийсь відбувся лісокос. От наскільки це взагалі негативно і шкідливо впливає на екологію міста? Було таке дослідження? Чи насправді проблема заключається в тому, що прийняте рішення, яким було роздано земельні ділянки на в лісопарковому масиві, воно хоча й не дозволяє так зване, це вже таке наболіле 405 рішення, і воно з одного боку не дозволяє проводити там забудову, просто ділянки видані. З іншого боку, проконтролювати, чи дійсно там нічого не відбувається, ніхто не вирубає дерева, практично неможливо. Враховуючи, що це один із таких, дійсно для нашого міста оазисів зелених насаджень, де таке велике скупчення, і воно по суті якби є легенями нашого міста, вирубка таких лісів, вона, по-перше, шкідливо впливає на екологічну ситуацію, оскільки поруч є все ж таки декілька підприємств, які активно працюють. З іншого боку, воно дає зелене світло для тих осіб, які мають там земельні ділянки, але ще не почали жодних робіт, дає зелене світло, мовляв, от ваші там сусіди вже почали будуватися, ви ще ні. Тобто ніхто нічого ніяк не реагує, поліція не реагує, міська рада ніяким чином на це діло не впливає, відповідно, можна забудовуватись. І ми можемо просто отримати такий результат, що за декілька років лісопарковий масив, який відомий в місті як зона такого, зеленого відпочинку, де можна було вийти, подихати свіжим повітрям, і соснових лісів насправді на території міста реально немає. Це, по суті, от там один, з іншого боку, якраз в'їзд в місто, там схожа якась ділянка у нас є, але набагато менше. То за декілька років ми можемо просто втратити весь цей масив зелений, тому що якщо подивитись на кадастрову карту, насправді там чи не половина всієї території, вона вже розбита на діляночки кадастрові, які видані конкретним людям. І це при тому всьому, що ще в 2009 році обласна рада своїм рішенням віднесла дану територію до природно-заповідного фонду місцевого значення. Тобто, по суті, там нічого будувати апріорі неможливо. Але це не заважає от поступово відкраювати такі невеличкі шматочки, як ми бачили це на прикладі такої, назвемо це так, крайньої такої межі лісопаркової біля закладу «Два капітани», отак вздовж даного закладу по лісовому масиву, буквально за 3-4 роки виросла ще одна вулиця будинків. При тому всьому, що вона входить в оцей от зелений масив, який не можна було забудовувати. Але не відреагували, ніяких оскаржень, жодних рішень або дій з боку правоохоронних органів. По факту маємо вирубані дерева і втрату чергової там ділянки зеленого масиву. Ви могли б оцінити якісь все-таки перспективи в цьому питанні для містян Кропивницького? Чи земля лісопаркової вже буде, як кажуть, навіки в руках місцевого бумонду і будуть там просто забудовуватись і вирубувати ліс? Насправді можливість втримати лісопаркову від вирубки є, оскільки є ряд рішень, знову ж таки, міської ради на рішення на рівні виконкому в 2007 році було віднесено дану землю до природозаповідного фонду, 2009 рік, як я вже казав, до природозаповідного фонду місцевого значення, обласною вже радою, відповідно, законодавча база для того, аби унеможливити певну вирубку даної ділянки і забудову даної ділянки, вона є. Головна проблема в тому, що наш політикум і верхівка нашої місцевої влади
не надто зацікавлена в цьому. Справді влада одна, друга, змінюються депутати, змінюються міські голови, однак риторика якось от дуже рідко вже проскакує питання лісопаркової, лише коли от з'являються такі питання чергового намагання відхапити собі якусь додаткову територію. Тому, як на мене, головна проблема в тому, аби ми не втратили дану територію, і головна перепона, це може бути саме не законодавча якась відсутність можливості такої, а відсутність політичної волі нашого керівництва. Буде політична воля, буде бажання попрацювати з правоохоронцями, з екоактивістами, з населенням, прийняти відповідні рішення на рівні міської ради про виділення якихось там коштів для охорони додаткової. Можливо, певна там зміна патрулювання даної території і робота з уже тими людьми, які є власниками певних ділянок. Тобто проведення з ними якихось певних роз'яснень їхніх прав і обов'язків. І це могло б дати певні результати. Поки цього не буде, поки міська рада мовчить, ми маємо реальний шанс просто за декілька років отримати там чергові забудови будиночків так званих наших сільних міросівок. Не просто важливі, а й навіть трошки муторошні, я б сказав, речі, ми дізнаємося від журналіста-розслідувача. Виявляється, що дерева вирубають не десятками, а сотнями і, ймовірно, вже й тисячами. І це перше, про що ми говоримо. Друге, про що ми дізналися, так виявляється, ця зона вже визнана депутатами обласної ради заповідною зоною, яку потрібно охороняти. Ну і, звичайно, третій аспект цього питання – політичний, Руслане. Ну, ось, будь ласка, список тих, хто був присутнім на горизвісному для лісопаркової голосуванні. Це протокол номер 25 від 28 грудня 2007 року, коли 405-м рішенням, по суті, було завдано нищівного удару по міській екології. Документ, який в мене в руках, потрапив до нас з архіву внаслідок цілої детективної історії. І дійсно, наші глядачі можуть побачити, що серед 40 депутатів, які приймали це рішення, досить відомі в нашому місті люди. Тому, коли експерт звертає увагу на дефіцит політичної волі, то виникає якби замкнене коло, оскільки ми хочемо політичної волі від тих, хто сам нарізав собі в лісопаркові земельних ділянок. Але про що нам варто пам'ятати? Нам усім, городянам, громадському активу, відповідальним представникам у радах слід уважно стежити за тим, чи не виникне спроба продовжити екологічну руйнацію природно-заповідних зон Кропивницького. Адже восени у нас знову вибори. Місцеві вибори. А як відомо, ніщо так не посилює бажання депутата вирвати собі земельки, як наближення завершення терміну перебування при владі. І нам, усім городянам, громадському активу, варто пам'ятати і досить уважно слідкувати за тим, кого ми обираємо до представницьких органів влади нашого міста. Да, справді, коли ми говоримо про рекреаційну, оздоровчу зону для всього міста, а не про якусь закинуту земельну ділянку, Бог знаде, то ми маємо на увазі саме те, що на місцевих виборах нам доведеться все ж таки придивлятися до того, кого ми обираємо. Чи ми оберемо людей, які відновлять цю територію, будуть її засаджувати деревами, чи знову тих, які вирубають те, що залишилось. Ну, як говорять, дякувати Богові, реакція на ці події є. Вже кілька років поспіль активісти нашого природозахисного руху б'ють на сполох. Говорять передусім про знищення дерев, про знищення довкілля, про те, що місто залишається без кисневого балону. Так ось, в даному випадку ми говоримо про те, що можновладці вчинили антиекологічні дії. Прямі антиекологічні дії. І мова йде передусім про те, згадуючи нашого класика Карла Маркса, який говорив,
що капітал зжере спочатку людину, потім суспільство і нарешті і саму природу. Ну от давайте послухаємо обізнану людину. Хмельницький – це місто, яке знаходиться фактично в степовій зоні. Раніше воно вважалось лісостеп, але зараз, ви знаєте, клімат дуже міняється, і воно справді тут уже в нас по всіх характеристиках, по всіх температурних ознаках, це вже степова зона. А в степовій зоні, як відомо, лісів немає. В нас тут лісопаркова, це штучні лісові насадження, там кілька парків є по місту, це фактично все, що в нас є. Якщо, наприклад, ми візьмемо там Київ, да, там Житомир, Чернігів, вони оточені з усіх сторін лісовими масивами і там. А це, відповідно, дає і кисень, це захищає ці міста від пилу цього степового. У нас, на жаль, весь оцей пил із полів, плюс всі ці хімікати там оці фермерські, ну як вони, аграрні, воно все летить в місто. У нас фактично кожне дерево на вагу золота в місті цінується. Тим більше такі масиви лісові, як лісопаркова, це ж тим більше сосни. Це дуже корисні, ну, хвойні дерева, вони виділяють дуже багато корисного там всіх цих речовин у повітря, вони могли би зцілювати людей, так би мовити. Але що ж у нас, ми зараз зіткнулися з тим, що ми можемо втратити цей масив, тому що його просто роздерибанять. У нас там ось ми судилися за ділянку, яка належить будівельній фірмі «Желен і Ко», там 6 гектарів, це провулок Підлісний 2. Дивіться, там вона ще кілька років вже тягнеться, ця катавасія, знаю, десь у 2013 році там було вирубано, я не знаю, якими шляхами ми тоді ще цим, чесно кажучи, якось не звернули увагу, було вирубано 498 дерев. Тобто ви уявляєте цю кількість, 6 гектарів дерев просто було вирубано. Ну, тоді екологічна інспекція, вони ходили, вони там міряли, складали протоколи, було накладено штраф у розмірі там понад мільйон гривень. Чесно, не знаю, чи його сплатили ці будівельні, ця фірма, чи ні. Ну, от зараз ця ділянка, вона пуста, ну, вона заросла, знаєте, якимись кленами, там, бузиною таким от. Знищена була. Це неможливо щось збудувати в лісі, не вирубавши цей ліс. Тому фактично всі ці земельні ділянки, які роздані під будівництво, там ліс всюди буде знищений, його там не залишиться. Ну, це ми, якщо на даний момент, розумієте, ми маємо ситуацію, що всього цього масиву 60% вже передано в приватні руки. Причому за рішенням міської ради, це ж саме 2008 року, 405-те оце. Скандальне це рішення, яким передавалися в приватну владу, ну не приватну, ну да, в приватні руки ці всі земельні ділянки. Воно можна сказати, що має якусь юридичну силу. Ну тобто, з точки зору юридичної, ця земля належить їм. Ми зараз прийдемо і будемо там з ними сваритися. Вони скажуть, а ось у нас є документи на цю землю. Більше того, деякі люди, отримавши ці ділянки, вони розуміючи, що це буде скандал, там якісь може громадські активісти і так далі. Вони їх просто перепродали. Їх купили зовсім інші люди, які, ну знаєте, він її чесно купив, у нього є всі документи від нотаріуса, це все оформлено. З юридичної точки зору там причепитися до чогось вже дуже важко. Все, що там залишається, близько 17 гектарів цієї землі, яка ще, ну, не роздана. Але знову ж таки, щоб її вберегти, потрібно, щоб був розроблений і затверджений цей проєкт передачі в природно-заповідний фонд. Визначені межі цієї ділянки. Щоб визначити межі, це теж має бути спеціальний проєкт, затверджений будівельним цим інститутом. На Біляєва знаходиться, не скажу назву точно. Вони не хочуть цього робити зі зрозумілих причин. Вони не хочуть документально робити цю ділянку офіційно, ну, так сказати, природно-заповідним фондом, тому що тоді вони не зможуть більше звідти, ну, нічого вкрасти. А я так розумію, що там намічаються всю лісопарку просто загарбати. Ну, і громадська рада ось працює над цим питанням, і там окремі активісти, але глухий кут. Ми приходимо в міську раду з питанням, чому не робиться цей проєкт про те, щоб ці ділянки зберегти. Вони кажуть, воно ніби щось робиться, воно робиться років 5, воно все гальмується штучно. Інститут прислав відповідь, що нам так і не передали документацію. Ну, тобто ми бачимо про це штучне гальмування, щоб цю ділянку все-таки не, ну, для міста не зберегти. Громадськість, вона може там просто до цього не втрачати інтерес і не втрачати увагу, тому що цю зелену зону втратять всі, все місто. Всі люди
люди, які могли би там відпочивати, які могли би туди виїхати з дітьми, там провести час. Це зона, з якої ну, до нас в місто летить багато кисню з цих же сосен, багато цих же корисних якихось фітонцидів. Все це втратить усе місто. Тому, якщо розумієте, людям байдуже, вони зараз не будуть проявляти інтересу до цієї зони. Звісно, там потихеньку почнеться будівництво. Один уже почав Ніколаєнко з минулого року. Ми там ходили, бастували прямо на цих цеглин, як вони звуться, бетонних блоках. Ми там сиділи, влаштовували пікніки. Ну, ми його ніяк не зупинили. Це його ділянка, він там собі будує, це екскаватори, камази. Ну, що ми там можемо зробити? Ну, я думаю, єдине, що спиняє зараз цих же наших можновладців, там вже, як відомо, і в мера там є 10 ділянок, і в секретаря міської ради, і в усіх цих, ну, як то кажуть, наших власті мущих, в них усіх там є ділянки. Все, що їх зараз утримує від того, щоб почалось будівництво, це просто громадський розголос. Тому що зараз наближаються вибори, і ніхто не хоче собі таких проблем, скажімо так, опускати свій рейтинг. Буреві якісь, наприклад, ламаються дерева, чи туди, наприклад, звозять сміття якесь будівельне. Ми не раз зверталися, щоб вже, ну, міська влада, відповідні комунальні служби могли там навести лад. Вони ігнорують взагалі ці наші запити, тому що дають зрозуміти, що це вже не їхня земля, не їхня відповідальність. Вони працюють лише на тих землях, які ну, належать місту. А там уже воно місту не належить, і там навіть там лежать, знаєте, десятки повалених дерев, то якоїсь зими був дуже сильний буревій. Десятки повалених дерев лежали на дорозі, там, в ну, цих дорогах, які в самій лісопарковій. Їх ніхто так і не прибрав, так і не прибрав. Можливо, місцеві жителі там уже потім ну, якось на дрова собі позабирали. Ми його не відновимо, бо він вже переданий за юридичними документами, він переданий вже в приватну власність. Ну, це хіба що потрібна політична воля, яка б якось, ну, тобто керівництва міста. Але він цього не стане робити. Ну, чому б це? Вони ж ці землі вже собі забрали, там вже, очевидно, мають щось будувати. А відновити, ну, відновити це недовго. Це, знаєте, якщо з точки зору зелених насаджень, це потрібно просто засадити ці ділянки новими там хвойними зеленими насадженнями, а можливо, не тільки хвойними. Ну, це не так складно. Складніше з юридичної точки зору його просто повернути у власність міста, а це, ну, дуже важко. Пане, от з точки зору політичної науки, з точки зору такого політичного, політичної оптики, політологічної, от як би ти оцінив оцю, ну, дійсно таку серйозну колізію між правом на приватну власність, між капіталом, так би мовити, да, і правом нас, людей, на чисте довкілля, на повітря, на наше здоров'я, на нашу рекреацію? Так, це серйозна проблема, яка характерна, по суті, для політики Незалежної України усі 30 років, коли ми говоримо про те, що досить часто нехтується екологія, просто задля того, щоб якась частина представників влади отримала собі певні переваги, скажімо так, не лише земельні, але досить часто це стосується взагалі дуже заповідних навіть зон. І тут дійсно колізія полягає в тому, що справді потрібно і вже давно потрібно було місту, міській раді, внести саме цю територію до природно-заповідного фонду, як це зробили, зокрема, в 2009 році представники обласної влади. І зрозуміло, тоді б ця колізія, вона поступово б знімалась, навіть враховуючи те, що ті наділи, які вже отримали, їх досить важко забрати. І оце, до речі, саме головна колізія. Тому що, коли ми говоримо, що от, закон якби не має зворотньої дії, ми повинні також зважати на те, а хто, коли і під які інтереси писав ці закони. І тому, звичайно, у Конституційному суді, у Верховному суді, я думаю, що потрібно буде цілий ряд рішень ще нам в Україні переглядати. Особливо, що стосується руйнації природи шляхом заволодіння з приватними цілями тієї чи іншої, я б навіть сказав, стратегічно важливої ділянки території міст і областей. Ну, добре. От з одного боку громада, з іншого боку якась невеличка кількість індивідуумів, приватних власників. Ну, от така колізія між громадою і досить потужними місцевими нашими олігархами, чи як їх можна назвати. І чим це протистояння чи колізія, чим же вона може завершитись врешті?
Багатовікова історія України, вона свідчить про те, що от така поведінка, скажімо так, в лапках місцевих баронів і не лише місцевих, вона досить часто в нас в історії завершувалася те, що ми називаємо коліївщиною. І, так, щоб глядачі розуміли, це приблизно те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, але значно жорсткіше. Уся ця історія, яку ми сьогодні аналізуємо, розслідуємо, розпочалася у далекому 2007 році. Саме тоді бере початки цей земельний лісопарковий марафон. І, на щастя, знову ж таки дякувати Богові, нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка прямо, відверто і компетентно розповіла нам про початки цієї картини. Отже, давайте подивимось нашу традиційну рубрику «Перехресний допит», в якій ми обстрілюємо з запитаннями нашого гостя. Скажіть, будь ласка, чи немає тут такої суперечності між тим, що потрібно громаді, скажімо, екологічна така річ, як наша лісопаркова зона, легені нашого міста, і чи не вступає це в суперечність з певними рішеннями щодо того, що ця земля приватизується фактично, і ці легені поступово зникають, їх вирубають. Яка ваша думка з цього приводу? При виділенні земельних ділянок повинні, звісно, враховуватись в першу чергу екологія, друга черга – можливості міста у цьому плані. І, в принципі, називаємо так, що трудно сказати про то принцип справедливості в розподілі. Це вже зовсім інша справа, до якої, я думаю, що ми постараємося сьогодні обсудити і десь в якійсь мірі в прошлому времені дати, допустимо, оцінити, як це було, в принципі, все проходило. Добре, да, ми дійсно так в хронології, в історичній доберемося і до вашої, скажімо так, каденції управління міським господарством. Але цікавить ваша позиція і думка, як людина, яка дуже тривалий час і знається на нашому місті, і займається, і живе справами нашого міста. Що ви можете сказати про цілу серію таких рішень міської ради в 2007 році, які закінчились перед новорічним 405-м рішенням? Розумієте, це дуже і складне питання. Одночасно воно повинно стати повчальним для тих, хто робить цю роботу і займається розподілом землі. От 405-те рішення, це всі сконцентрували свою увагу на 405-му рішенні, а насправді цьому процесу воно почалося ще з квітня місяця 7-го року. Перше було там 91-е рішення, потім базове рішення, яке лягло в 405-те рішення, це 112-те рішення, на якому, в принципі, я особисто за таке рішення не голосував як депутат того часу. І я виступав ініціатором скасування цього рішення, і це рішення дійсно 112-те, воно було скасовано. Потім, як ви знаєте, що був новорічний подарунок, воно навіть, знаєте, з таким, як його сказати, мабуть, або сарказм, або як його сказати, чи цинізм було сказано, що ізьовка, один депутат, виступаючи на сесії, сказав, що давайте на кінець, а це було 28 грудня. І він сказав, давай на кінець зробимо нашим містянам подарунок і проголосуємо за це рішення. А це рішення було практично похоронена вся земля, яка ще була в місті. Тому. Яким чином, як? От коли виділяється земля, головне, щоб до цього був підхід нормальний, щоб це все вивчалось. А чим повчальне в негативному плані, скажімо, 405-те рішення і 112-те рішення було так, що бралося голова земельної комісії, там, де він працював, взяли собі дуже просто список своєї організації від голови до технічки, повключали всіх. А ті люди і не знали, що їм ця земля, в принципі, виділялася. І дуже довго по цьому перевірялося, дуже довго судилися, дуже довго, як ви знаєте, створювались комісії, які вивчали це питання, і приймалися і судові рішення. Але, знаєте, от я не можу по-другому сказати, я б хотів би, щоб перестали ми брехати людям.
Розумієте, людям завжди треба казати правду, так як воно є реально. Лісопарку повернути неможливо. На даний момент. На даний момент. Чому неможливо? Тому що ми прийняли, знаєте, як ми прийняли, люди думають таким чином, сесія повинна скасувати рішення. Сесія може скасовувати свої рішення, але виключно є питання, по яких вона може скасувати. Вона може скасувати зміни до бюджету, вона може скасувати в більшу чи в меншу сторону налоги, там, на землю налоги, там, на підприємництво, на всю. А що касається, скажімо, землі, що це разова дія, земля виділена, на землю чоловік отримав акт, і він стає його власністю. Подання прокурора було по 405-му рішення, і наш адміністративний Кіровоградський суд не підтримав подання прокурора і не прийняв рішення про скасування 405-го рішення. Я б хотів би, щоб ми просто думали на стадії виділення, а не на стадії тоді, коли воно вже в принципі має завершальний етап. А як можна думати, який механізм думати на стадії виділення? На стадії виділення повинні проходити всі інстанції і повинні бути відповідальні люди, які громадські приймають слухання, можливо, потрібні. Ні, громадські слухання ні, а от проходить, скажімо, найперше повинно бути що? Повинно бути контроль за цим. І повинна бути, скажу таким чином, що люди повинні думати, кого вони обирають. Кабінет міністрів прийняв постанову в цей сьогоднішній час, такий найважкіший, прийняв постанову підвищити заробітну плату головам обласних рад, районних рад, меру Києва і всього прочого. Це соціально. Так і тут. Тут повинні думати, в принципі, як це піде, все одно земля виділялась, земля буде виділятися, але все повинно бути чисто прозоро. Якщо виділялися на той час, допустимо, ці земельні ділянки, то вони виділялися, доброї половині, вони виділялися на підставних осіб. Тому, в принципі... А хіба це не може бути підставою для перегляду? Воно не може бути підставою, чому? Тому що підставою не може бути. Підставою в початку вважали, що скасування власного рішення, що оказалось неможливим. А і звідси і пішло і прийняття рішення судом. Ви дійсно задали загальноукраїнську таку не дуже гарну на сьогодні практику. Я буквально теж, коли йшов на передачу, переглянув новини, і там наш Держгеокадастр і Держгеонадра зараз такі рішення приймають дуже, дуже сумнівні, коли практично за безцінь віддається маса важливих стратегічних надр. І в цьому сенсі теж питання. Ви, як людина, яка, по суті, очолювала тривалий час, тому що ви були виконуючим обов'язки міського голови після Революції Гідності, ви теж, як кажуть, в темі цієї комунальної власності, наших ресурсів, і в тому числі земельних. Що ви можете сказати? Що в місті залишилося? Ще насправді є багато ділянок, які можуть приносити, і, як кажуть, і прибуток місту, і їх в жодному разі не можна передавати в приватні руки. Чи вже все розібрано у нас? Дивіться, я можу сказати таким чином, що і на той час, як я працював, і на сьогодні такої землі у місті її немає. Найперше, що ви назвав, я вам тепер скажу, що я працював із першого дня, коли, називаємо так, почалася війна. І мені не було коли займатися землею, не було коли займатися, скажімо, там власністю. Хоча мене продавали, були такі щось мілке було. Землю, як обично, виділялись, не було таких, ось у всякому випадку, у нас великих виділенням землі. Чому? Тому що ви знаєте, що тоді, мабуть, згаряча, я не проти, я за те, що треба дати учасникам АТО землю. Це навіть безспорно. Але, в принципі, тоді була гарячка така. Було все, і всю землю, яка тоді на той час ще була, а була земля і така, що вона була під сільгоспгодіями, і звідти тоді приходилось переводити, міняти землю, план використання землі. І тому виділялася земля виключно практично учасникам, як казати, виключно учасникам АТО. Було виділялася землю. Сьогодні сказати ціном, що нема зовсім, так теж не можна сказати, тому що вона є, але такого поля, де можна було б стільки
ну, скажімо, прямо гуляти землею, як це було навіть то, що ви назвали 2007 рік, то її, в принципі, в місті немає. Але ж були якісь, все ж таки, ви як очільник міста на той момент, ви знали, що є якісь ласі, грубо кажучи, шматки, на які хтось претендував? Були такі претенденти, якісь, ну, такі почему? Крупні ласі, шматки? Були такі, я навіть можу назвати, де є, був такий ласий кусочок там в районі радіозаводу, де пожарка. А там ще 6 гектарів землі на той час було, не знаю, що така, ну, в черті міста, називаємо таким чином. Були і другі такі там участки ласі, ну, в принципі, ми по них рішення не приймали, хоча був проєкт, був винесений на рішення сесії. Я на сесії, ну, протоколи збереглися, я сказав депутатам таким чином, що, ви ж розумієте, що тоді було дуже складне, тоді були дуже великі такі, хто... активісти, назвемо таким чином, сьогодні, ви знаєте, як їх називають, соросятами, котрі бігали, котрі кричали, в самому ділі нічого не робили, вони приходили, ставили там якісь питання, хоча ці питання вони не були ні в чому на користь міста, і тому, ну, сказати таким чином, що я, наприклад, на сесії, я сказав, що навіть якщо ви проголосуєте, я це рішення не підпишу. А непідписане рішення, це значить, що ніхто його ніколи не преодоліє. Тому що для того, щоб преодоліти його, треба набрати 3/4. А 3/4 набрати депутатів – це дуже і дуже складно. Іван Іванович, ну от останнє запитання. Нас зараз дивиться вся область, глядачі з усієї області. І у нас скоро місцеві вибори. От ви тут сказали, що треба людям думати, кого вони обирають. Да. Да, у зв'язку із тим, що сталося в нашому місті, як негативний приклад того, земельного дерибану, як його називають і досі, і згадують, і будуть згадувати, тому що несправедливе рішення, люди з ним ніколи не змиряться. Ось в чому річ. Так ось, що б ви порадили? Ви сказали, що треба думати, кого обирати. Кого обирати? Як людям зорієнтуватись? Кого їм обрати? Яка ваша порада, як такої досвідченої людини, яка понад 40 років працює в міській, працювала в міській владі? Скажіть, будь ласка. Треба обирати тих, не тих, хто дуже гарно розказує, хто дуже гарно навіть плаче. Іноді буває, знаєте, у нас є такі політики, які прямо до сльоз визивають, коли вони виступають. Обирати треба людей тих, хто в своєму житті, по-перше, щось зробив. Во-вторых, я абсолютно переконаний, що наше місто не таке воно й велике, да? Щоб люди знають фамілію, люди знають, кого вони обирають. І не потрібно піддаватися, ну, я за гроші взагалі не кажу, але, в принципі, це набите таке питання є, що навіть якщо дають комусь гроші, але голосувати треба по совісті і треба розуміти, як. Що ні один депутат, я вас увіряю, ні один із тих, кого хто за гроші обирався, він ніколи не йде для того, щоб їх не вернути. Він їх верне ваші, тільки верне у десятки разів. І люди знають, кого вони вибирають. І вони повинні вибирати тих, хто буде працювати на громаду, працювати на людей. Як ти гадаєш, от з точки зору, знову ж таки, такої політологічної оптики, як це все виглядає? Все ж таки, всі троє наших експертів зійшлися на тому, що такі рішення неприпустимі, оскільки вони шкідливі і для екології міста, і, в принципі, вони дають досить поганий приклад для наступних депутатів, які можуть прийти до влади через вибори. І зрозуміло, що основна відповідальність, про яку ми можемо говорити, це відповідальність з точки зору легітимності тих чи інших політиків. Тобто, по-перше, ми повинні висвітлювати і знати, як кажуть своїх героїв, щоб вони не потрапляли більше в органи влади. По-друге, вони повинні нести, як мінімум, певну відповідальність, в тому числі громадсько-політичну. Ну і по-третє, звичайно, варто дивитися, знову ж таки, коли ми йдемо на вибори. І хоча б трошки приділяти увагу тому, за кого ми голосуємо і що можна очікувати від тієї чи іншої людини на високій посаді. Лісопарковий земельний марафон, вочевидь, триватиме. Але нас ця тема зацікавила не лише тому, що ми мешканці обласного центру. Ми впевнені і знаємо, що ця проблема постає по всій Україні. І, звичайно, і на території нашої області, нашої Кіровоградщини. Тому я солідарний із думкою колеги про те, що наближення наших місцевих виборів змушує ще раз подумати, ще раз зважити,
Кого ж ми наділяємо повноваженнями? Ну що ж, ось ми і заглянули, чи спробували заглянути за лаштунки земельного серіалу з Лісопарковою, від якого залежить наше життя і здоров'я. Ну, тепер живімо з цим.